Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. За минулу добу на Донбасі втрат серед наших військовослужбовців немає. Всього зафіксовано 52 обстріли на всіх напрямках із забороненою мінськими домовленостями зброєю. Про це повідомив прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. З мінометів вели вогонь по Троїцькому, Новоселівці, Другій, Кам'янці, Невельському, Піскам та Авдіївці. Стрілецької зброї Зайцеве, Піски, Опитне та Новгородське. По Авдіївці вогонь вели БМП противника. На Маріупольському напрямку 120-мм мінометів обстрілювали Водяне. З гранатометів великокаліберних кулеметів стрілецької зброї Павлопіль, Чермалик, Лебединське, Широкине та Гнутове. По Широкиному та Водяному вогонь вели БМП противника. По Новотроїцькому – снайпер. На Луганському напрямку окупанти з великокаліберних кулеметів стрілецької зброї обстрілювали Новоолександрівку та Новозванівку. Загалом зафіксовано 52 обстріли, втрат серед наших військових немає. На Миколаївщині планують створити навчальний центр для майбутніх військових. Про це було повідомлено на засіданні Ради оборони Миколаївської області. Розпочинаючи засідання, голова облдержадміністрації акцентував увагу присутніх на тому, що в державі фактично йде війна. Це не просто війна. Це старший брат, який вдарив нас в спину. Вдарив саме в той момент, коли ми були не готові. Вдарив в той момент, коли землі Збройних сил України роздувалися і на цих землях будувалися маєтки. Вдарив тоді, коли ми не чекали. Але завдяки рішучим діям президента створена українська армія. У грудні було створено рух опору Миколаївщини, до якого долучилися всі небайдужі громадські та військово-патріотичні організації. Провели неодноразову конференцію, визначились по проєктах, визначились по питаннях. Тому сьогодні ми будемо створювати тренувальну базу, тобто навчальний центр, де хлопці з руху оборони Миколаївщини, які є простими громадськими діячами, зможуть отримати і військову, і фізичну підготовку. Одним з питань порядку денного була контрактна служба. Створення армії саме на такій основі на сьогодні є пріоритетом. Тому розглядали всі можливості залучення бажаючих до військової служби. В цьому напрямку працює обласний центр зайнятості. Наше завдання сьогодні – сприяти і допомагати військоматам на рівні кожного району доносити цю інформацію до нашого населення. Зараз ми визначили, що ми будемо щоквартально проводити великі обласні заходи. Щотижнево у нас проходять заходи на рівні кожного районного центру зайнятості. У нас визначено, і сьогодні ми проводимо День учасника АТО, а також День орієнтації на службу за контрактом. За результатами засідання надані відповідні доручення щодо взаємодії районних та міських військових комісаріатів з райдержадміністраціями та органами місцевого самоврядування щодо організації відбору та направлення на навчання кандидатів на військову службу за контрактом. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Від початку війни на Сході в кожній області України волонтери об'єднуються в так звані кулінарні сотні. Не є виключенням і жителі Львова. Щоденно вони готують для бійців домашні супи, лінові голубці та десятки інших страв під назвою «Handmade по-львівськи». Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. В невеликій однокімнатній квартирі в центрі Львова працює повноцінна фабрика-кухня. Тут щоденно волонтери готують для бійців АТО домашні супи, ліниві голубці та десятки інших страв під назвою «Handmade по-львівськи». Робота кипить постійно, і доброчинці знову і знову везуть в зону АТО сотні смачних та поживних домашніх супайків. Ми пакуємо зараз сухий борщик. Хлопці мають готове, викинули на окріп 20 хвилин, додали тушенку і вони мають готову страву. Все сушене, всі інгредієнти, які мають бути у борщі, що господиня кладе в себе вдома, все це тут в сушеному вигляді. Завдяки вправності львівських газдинь сушені фрукти та овочі не втрачають ані смаку, ані користі. Шкода, що запах не передається. Один борщ поміщає, там для нього потрібно 5 кілограм овочів, а потім він важить пів кілограма на 10 літрів борщ. Ну, воно і зручно, чим вести овочі так далеко, то можна взяти просто тих пакетиків борщу.
Продукти для смаколиків збирають волонтери, часто приносять небайдужі мешканці міста. Буває, що дехто із селян віддає частину свого врожаю. Але найчастіше доводиться купувати та ще й торгуватися самим. Їдемо на Шувар, є в нас такий великий от продуктовий ринок. І просимо у продавців, щоб вони знизили ціну, щоб вони... Є різні продавці, є дійсно такі, які без питань кажуть, дівчата, приїдьте в понеділок, буде, ми вам щось ділимо. А є такі, що починають розказувати, а держава, і як людині не розкажуть, що держава то ми. Щодня їжу для бійців АТО готують 15-20 добровільних помічників. Свої руки та час пропонують люди різних професій, статків та віку. Буває, що поруч картоплю чистять і сивочолі професори, і студенти. Швидко і весело, бо всі прийшли сюди з власної доброї волі. Ніхто не вимахується, що треба, що не треба. Я то хочу, я то не хочу. Сіру і робиш. Взагалі я масажист. Кожен з нас повинен допомагати тим, чим може. Навіть ми, будучи студентами, маємо думати про тих, хто зараз воює на Сході. Перший раз відки дізналися з інтернету. Інтернет зараз вирішили спробувати допомогти. В розмові це все дуже швидко відбувається. Начистили буряк і от зараз чистимо часник. Волонтери кажуть, що роботу свою припиняти не збираються до самої перемоги. Адже їхні домашні страви припали до смаку бійцям багатьох військових підрозділів. Наприклад, енергетичні суміші беруть із собою на завдання розвідники. А трав'яні карпатські чаї вберегли від застуди сотні солдат. Єдине, чого волонтери сьогодні потребують – змінити тісну квартирку на велике кухонне приміщення, до якого зручно буде підвозити овочі, де зможуть комфортно розташуватися ті, хто щоденно передає свою турботу та любов із Львівщини на передову АТО. Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Ірина Монастирська, військове телебачення. Кадрові зміни відбулись у кількох обласних управліннях Служби безпеки України. Змінено очільника і Миколаївської СБУ. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Його вже опубліковано на сайті глави держави. Серед сімох керівників обласних управлінь та департаментів і начальник СБУ Миколаївської області Олександр Калінін. Тривалий час вакантні місця вільними не були. Того ж дня було розміщено інший указ вже про призначення. Миколаївське обласне управління СБУ очолив Олексій Лях. До цього часу він обіймав посаду заступника начальника управління та курирував відділ, що займався боротьбою з корупцією та організованою злочинністю. 14 лютого в Миколаєві завершилось не зовсім радісною подією. В центрі міста два маршрутних таксі протаранили зерновоз. Як стало відомо, два мікроавтобуси «Мерседес Спринтер» рухались вулицею Пограничною в напрямку Громадянської. На перехресті Садової вони і зіштовхнулися з вантажівкою «МАН». В результаті дорожньо-транспортної пригоди кілька пасажирів маршруток отримали травми, ступень важкості яких встановлюється. Однією з причин зіткнення став вже кілька днів непрацюючий світлофор. Підприємець має змогу захистити себе юридично, навчитися правильно розмовляти з клієнтами та підлеглими. Але як захиститися від самого себе, якщо ми підсвідомо блокуємо власне збагачення? Про це йшлося на черговій зустрічі Миколаївського клубу директорів. Здавалося б дивним, але наш мозок може приховувати від нас власні гроші. Щоб розібратися, як саме це відбувається і як це виправити, Миколаївський клуб директорів запросив тренера нейролінгвістичного програмування. Ведь если мы относимся к деньгам с гневом, страхом, отвращением, то, естественно, мы будем их избегать. Естественно, мы будем саботировать возможность заработка. Вот об этом сегодня тренинг, с практическими занятиями, с практическими заданиями, часть из них гипнотические. І хоча підприємці навчилися заробляти гроші, не менш важливим є вміння їх зберегти. Адже існує чимало стереотипів щодо великого статку. Дуже часто до сих пор слышу, що гроші не потрібні, а... Считаю, что этой стране в первую очередь нужны деньги, а потом все остальное. Потому что мы не можем существовать без денег. Мы же не будем возвращаться в каменный век. Одним із завдань клубу директорів є підвищення конкурентоспроможності його учасників. Тож підприємці роблять для цього все можливе. Пройде консультаційна зустріч на тему стажировок в Германії. Ми активно приглашаємо горожан, які володіють англійським язиком, пройти цю програму німецького правительства. Зустріч відбудеться 17 лютого в приміщенні Національного університету кораблебудування. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Одружитися в День закоханих – мрія багатьох, хто бажає створити родину. Проєкт «Шлюб за добу» цього дня поєднав двох миколаївців, а відбувалась весільна церемонія в Миколаївському краєзнавчому музеї. Проєкт «Шлюб за добу» швидко набирає популярності, а отримати бажане свідоцтво про створення сім'ї в День закоханих – це мрія багатьох пар. Але черга до радців цього дня завжди була величезною. Тепер, як, до речі, і в інші святкові дні, це не проблема. Сьогодні, станом на 13 лютого, було зареєстровано вже 27 шлюбів по скороченій процедурі в рамках пілотного проекту. Саме в день, Всесвітній день закоханих, саме сьогодні в новому, в музейному комплексі відбувається дана урочиста церемонія укладання шлюбу. Цього разу свої двері для молодят відчинив краєзнавчий музей. Цей заклад став ще одним розпорядником весільних церемоній. Мы с радостью восприняли эту новость и поддержали эту идею. И в целом сегодня мы первый раз проводим это торжественное мероприятие. За два дня мы уже приняли более 20 звонков. В дальнейшем мы продумали программу на разные темы. Обряды украинские, русские, кто какой захочет. Поэтому є много новшостей. Це одруження було за класичною схемою. Янголята і святий Валентин вітали Євгена та Ольгу. Молодята відповідали на провокаційні запитання, а потім стали на рушник і сказали один одному так. Кульмінаційний момент – надягання обручок і перший поцілуй. А далі – вітання від поважних гостей. Я вам дуже дякую, що ви в цей складний час створюєте нову сім'ю. І бажаю, щоб ваша сім'я була щаслива. Я бажаю вам цей прекрасний день не тільки любові, не тільки здійснення ваших мрій, не тільки щасливих дітей, які будуть народжені кохані. Я бажаю, щоб ця прекрасна дівчина з нашого чудового Інгульського району, щоб Євген з прекрасним козацьким прізвищем Кішка народили нам сяєво прекрасних молодих дітей. Це була 28-ма пара, яка уклала шлюб за 24 години. Ми поцікавились, чому все-таки молодята вирішили скористатись послугою «Шлюб за добу». Відповідь була неочікуваною. Наверно, мой супруг решил, что я сбегу, если дать мне время, поэтому решил мне дать 24 часа. За это время женщина не успевает одуматься. Она принимает только решение сердцем, поэтому я советую всем. Ми теж приєднуємося до вітань молодій родині. Для них цей день закоханих справді став незабутнім. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у християн східного обряду останнє велике зимове свято – Стрітення. Тут тісно переплились християнські та язичницькі вірування. Які саме, знає Євгенія Голубова. Повна офіційна назва цього одного з 12 свят – Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Стрітення називали ще громницями або зимобором. Свят відзначається на 40-й день після Різдва Христового. Зміст свята в тому, що прославляється зустріч Симеона з Богом. В народі зі стрітенням пов'язували надії на весну. Вважалося, що в цей день зустрічається зима з літом. З цього приводу, казали, прийшла громниця зимі половиця, оскільки в цей день лютий до березня приїхав. Люди на Стрітені, як правило, не працювали. На честь свята в церквах робили відправи, світили воду і свічки. Побутувало повір'я, що громниці, посвячені свічки, вельми помічні від грому. Їх спеціально тримали в господарствах, і коли надходила гроза, запалювали, щоб грім хату не підпалив. Також освяченою у цей день водою лікували хвороби. Вважається, якщо під вечір на Стрітення потепліло, то літо перемогло. А тому зима йде туди, де було літо, а літо йде туди, де була зима. Народних прикмет чимало, а чи вірити у них чи ні – вирішувати вам. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини. Зустрінемось о 19:00.